У Харкові відкрився новий лікувально-діагностичний центр «Ваше здоров'я», який знаходиться на території обласної дитячої лікарні номер 1. Саме там за допомогою надсучасного обладнання здійснюється комп'ютерна та магнітно-резонансна томографія багатьох органів та систем. Магнітно-резонансний томограф Siemens Amira – це півторацисловий томограф, на якому є можливість проводити обстеження достатньо швидко. Це важливо для пацієнтів, які не можуть вилежати тривалий час, або пацієнтів у важкому стані. Швидке та якісне обстеження проводять пацієнтам різного віку, ваги та стану. Ми маємо на своїй базі апарат комп'ютерної томографії марки Siemens GoUp, який є 64-слайсовим. Він новий, 2019 року випуску, низькодозовий. У нас гарні протоколи, дослідження. Високопрофільні фахівці, повна конфіденційність та висока якість роботи допоможе якнайліпше провести МРТ та КТ за доступною ціною. Я раджу звертатися до нашого центру з метою якісного обстеження.